Друзі, всім привіт! Мені трактор Увага! Увага! Розпродаємо трактори Fighter. Три штуки залишилось. Не розвод, не прикол. Реально просто прийшли 254 скаути. Вони такі самі, але скаути вже більш такі популярні. Тому ото трактори насправді то теж від компанії Скаут, скаут компанія производить Fighter. Івана франківський воз. І то насправді дійсно крутий трактор. Набагато круче за більшість аналогів. Чому? Дивіться саме. По по-перше, нав'язка, трьохточка і виходить, зовнішні гідравлічні циліндри, раз, два, які йдуть на примусове опускання на підйом. І також є додаткові гідропари. Та от е, Насос, розподілитель, сама гідравліка, то вартує великі гроші. Кому такого реально потрібно, кому потрібні ті опції, що там навантажувач, ставити або е, там опад наперед, прицеп назад, дві пари розподільник, насос. То все стоя грошей. Помімо того, в тракторі примусове опускання навіски, Вецькі, помімо того, в тракторі рівна підлога, того, широка резина, як в кентаврі, в ексі, два диска щеплення, окремий контур на гідравліку, окрема масляна ванна, ровний пол, коробка бокова. Тут ззаду все зашито, все добре, все файно зроблено, Взагалі, тракторець дуже сучасний, дуже крутий. Що немало важно, на двигуні, двигунініти трактор, тобто мотори де КМ 385. От. І по всіх опціях він значно опережає конкурентів. Вони по тих цінах, що приходили, зараз діє на них хороша знижка, з ними на них можна торгуватись, От де розбирається колія ззаду, спереду регулюється, плюс регулюється ще по ступиці, тобто ще в такому красенні можна і підрегулювати регулювати колію, от, то трактори новенькі, як ви бачите. Там, кінець 23-го року випуск, плюс там, і, скільки вони пливуть морем, от, і по факту приходять вже к нам. Зараз вже покажемо мотора. мотор. Мотор трьохкотловий, двохконтурне охолодження має, має два насоси інша. То все як положено, все як е, получається в самих е, інших других тракторах. Тому дзвоніть.